З самого дитинства батьки тягають своїх дітей по усіляким гурткам. І я теж так роблю. І це правильно, бо як дитина зрозуміє, що їй це подобається, якщо вона цього не спробує? Коли ж я була мала, в нашому мікрорайоні з гуртками був не дуже великий вибір. Були танці, але з ними щось не склалося. Не можу сказати, що в мене обидві ноги ліві і я погано танцювала. Ні, просто був незручний графік тренувань і батьки не змогли мене туди водити. А я якось і не дуже засмутилася з цього приводу. Потім в сусідній школі відкрився гурток шахів та шашок. В шашки я грати любила, вдома з сестрою. Правда, частіше в Чапаєва. Єс! Тому мені здавалося, що ходити на такий гурток буде весело. Але ні. Там було капець як нудно і зовсім не цікаво. І тоді мене віддали в художню школу. Ви думаєте, я гарно малювала і хотіла займатися малюванням? Ні, тоді я взагалі нічого не хотіла. Я просто в усьому копіювала свою старшу сестру. Вона ходила в художку і мені треба. А тоді, щоб тебе зарахували в художню школу, треба було ще й іспити здати. От навіщо? Не розумію. Щоб дітей одразу налякати? Адже і так зрозуміло, що всі малювали як курка лапою. Ми для того і прийшли в художку, щоб нас там навчили малювати. Так от, сиджу я на цьому іспиті, переді мною поставили якісь вазочки та яблучка і кажуть: малюй. Що малюй? Оце? Я думала, ми будемо малювати те, що хочемо. Ну, дивлюсь, всі щось малюють, і я почала. А тут ще й сестра весь час в клас заглядає. Пс, пс, намалюй блік. Чуєш? Блік. Що за блік? Який ще блік? Що це взагалі таке? Так я і не зрозуміла, що вона від мене хотіла, і вирішила зробити так. Блік. І здала свій малюнок. Креативно. В художку мене таки зарахували, і почала я туди ходити 3 рази на тиждень по 3 години. Іноді додатково ще й по вихідним. Але сказати, що це було моїм улюбленим заняттям, я не можу. І знаєте чому? Бо кожного разу ми малювали одне й те саме. Вазочка і яблучко. Вазочка синя, вазочка рожева, глечик. Сьогодні ми будемо малювати зовсім інше. Ура! Замість яблучка у нас буде грушка. Серйозно? Саме це потрібно 10-річній дитині? Вазочка та грушка? Як цікаво! Добре, що зі мною в художку ходила моя подружка Нютка, яка не давала мені сумувати. З усіх уроків художньої школи мені подобався лише урок композиції. На ньому можна було малювати щось з власної фантазії, але все одно давали якусь тему. Сьогодні малюємо на тему «Осінь». Що погода сумна, що тема. Я мріяла, щоб вчителька зайшла в клас і сказала: сьогодні малюємо монстрів, драконів, персонажів казкового лісу, героїв мультфільмів та аніме. Але було лише тема «Осінь». Пам'ятаю, як в 2 класі художньої школи нам додали урок петриківського розпису. І для цього уроку нам потрібні були пензлики-кошачки, які ми мали самі собі зробити. Треба було відстригти трохи шерсті на шийці в кота та примотати ниткою до якоїсь палички. Але головною умовою було, щоб кіт був не породистий, а в мене на той момент був Марсік. Воу-воу, я сіамський. А в Нютки взагалі кота не було, і ми прийшли на урок без нічого. Ви що, не могли в сусіда кота попросити? Чи на вулиці зловити? Вам нема чого робити на моєму уроці. І ми пішли на вулицю ловити якогось кота. Ага, хіба то легко спіймати вуличного кота?
Вони такі шустрі, ще й шиплять. Зрозуміли, що діла не буде. І тоді Нютка згадала, що в сусідньому будинку живе наш однокласник, в якого начебто була кицька. Породиста чи ні, ми не знали, а раптом пощастить. І ми пішли до нього в гості. І дійсно, в нього була звичайна дворова кицька Манька, в якої ми їй поцупили трохи шерсті з комірця. Ну, як трохи? Може, і не трохи, але то для справи треба. Повернулися ми в художку вже під кінець уроку, але вчителька на нас вже не гримала. Чесно кажучи, гарно малювати Петриківку я так і не навчилася. Але кожен раз згадую цю історію з пензликами-кошачками. До речі, напишіть в коментарях, хто на які гуртки ходить чи ходив в дитинстві. Буде цікаво почитати.